Чи законно вирубали 2 гектари дубового лісу? Як проходить вакцинація на Кіровоградщині? Де писали писанки та садили сакури? Дивіться у нашому випуску новин «Вечір добрий». 3 людей загинули в ДТП поблизу села Одає Голованівського району. Сталося це минулої доби близько 9 години вечора. Зіштовхнулися 2 автомобілі. Одна з автівок виїхала на зустрічну смугу. Через зіткнення таврія загорілася. У ній перебували чоловік, жінка та їх 14-річний син. Жителі села Пушкове Голованівського району. Всі вони загинули. Інформацію за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Обставини пригоди з'ясовують слідчі. Вирубали дуби на території Крилівського лісництва, бо ті були вражені гниллю. Так пояснили рубку 2 гектарів дерев у тамтешньому лісгоспі. Сталося це 12 квітня. Як відреагувала поліція, дивіться далі в сюжеті. Кожного року лісова охорона проводить санітарну вирубку дерев для оздоровлення, після чого висаджують молоді та здорові дерева. Зараз ми знаходимося на такій ділянці, де проводено підготовка ґрунту за допомогою трактора і ґрунтообробного обладнання ПКЛ-70, де потім власному розсаднику вирощені сіянці викопуються і висаджуються безпосередньо на лісову ділянку. Тобто насадження, яке провели рубку в зв'язку з тим, що воно втратило свої захисні якості, тобто захворіло. Проводиться оновлення та висадка таких лісів. Директор Світловодського лісгоспу Михайло Косенко запевняє, дозвіл на проведення вирубки дубів на цій ділянці у них був. На даній ділянці було проведено відведення ділянки в рубку в зв'язку з тим, що насадження вражене стовбуровими та кореневими гнилями. Був виписаний відповідно лісорубний квиток. Відповідно, буде заплачена орендна плата в державу за спеціальне використання лісових ресурсів. Ну, всі дозвільні документи в нас є в наявності. Втім, поліції повідомили, що дозвіл на вирубку дерев не давали. На місці події було затримано осіб, які вантажили деревину в автомобіль. Внесено кримінальне провадження по даному факту за статтею 246 Кримінального кодексу України та проводиться досудове розслідування. Допитуватися будуть всі особи, які причетні до цього факту. Також будуть призначатися експертизи, які будуть визначати, є порушення в даному діянні чи немає. Ірина Вернигора, телевізійні новини CBN. Завершили етап імунізації від коронавірусу вакциною індійського виробництва AstraZeneca на Кіровоградщині. Всього використали більше, ніж 12 тисяч доз препарату майже за 2 місяці. Індійську вакцину область отримала наприкінці лютого. Щепили нею працівників мобільних бригад з імунізації, медиків, які працюють з хворими на ковід, працівників і підопічних інтернатів та спеціалізованих закладів із догляду за літніми людьми. Відтепер імунізацію проводитимуть новим препаратом CoronaVac, який область отримала цього тижня. Всього завезли майже 5 тисяч доз. За добу вже встигли щепити 500 людей. Це для цільової групи другого етапу маломобільні групи населення. Оскільки в CoronaVac вакцина випускається один флакон, одна доза, вони використовуються безпосередньо для пацієнтів, які не можуть прийти в поліклініку старших вікових груп. Вакцина CoronaVac буде використана для осіб, які доглядають за маломобільними групами населення, працівників ЗНО, ну і окрім того, ще мають отримати національна поліція. Змінює особові рахунки абонентів підприємства «Дніпро-Кіровоград» через те, що споживачі з різних міст мали однакові особові рахунки. Впорядковують їх для уникнення дублювання. Тепер перед кожним стоятиме цифра «Ідентифікатор міста». Поки ж користувачі можуть сплачувати послуги як за старим, так і за новим розрахунковим рахунком. Наприкінці місяця споживачі отримують квитанції, у яких буде вже зазначений новий особовий рахунок. Для нас це проблеми не створювало, програма мала свій ідентифікатор по містах, але в процесі діяльності ми побачили, що це створює проблему для банків, для при прийомі платежів, деколи оператори на касах путались і час від часу до нас приходили прохання людей, помилково перераховані кошти на особовий рахунок іншого абонента в іншому населеному пункті, просимо повернути та якби перерахувати. Для того, щоб уникнути подальшої ситуації таких незручностей в майбутньому, ми
вирішили уніфікувати особові рахунки. Всі особові рахунки уніфікуються і приводяться до єдиного семизначного особового рахунку. Є абоненти в Кропивницькому, де цифр більше в особовому рахунку за рахунок того, що є багато нулів посередині. Нулі також згортаються. Тимчасово виконувати обов'язки голови Кіровоградської обласної державної адміністрації буде перший заступник Валерій Жалдак. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Нагадаю, 14 квітня Кабмін погодив звільнення Андрія Назаренка згідно з поданою ним заявою. На посаді очільника області чоловік пропрацював близько 7,5 місяців. 30 сакур висадили на території дитячої обласної лікарні у Кропивницькому. Дерева подарували місту представники відомого розплідника рослин в Україні «Екокраїна». До висадки дерев долучилися представники влади, працівники лікарні та волонтери Центру розвитку національних культур «Єдина родина». Дерева потребують регулярного поливу. Перші квіти на них з'являться вже цьогоріч. Щеплену рослину правильно садити по рівень щеплення. Ось тут. Тут повинен бути рівень землі. Ми мусимо гарно залити водою, посадити, підв'язати, щоб саджанець потім не туди-сюди не ходив у прогулці. І все, і дерево буде рости. Ми вирішили, що саме на території лікарні це буде найбільш доречно, щоб діти бачили це квітування, щоб ще щось було в допомогу до лагідних рук лікарів, щоб вилікувати наших дітей, щоб вони були здорові і у нас була здорова нація. Перші квіточки можуть з'явитися вже в цьому році навесні, але їх, я думаю, треба буде обірвати, щоб деревця не виснажувати, щоб вони прижилися гарно і наступної весни це вже буде феєрія барв. Кожне висаджене дерево – це вже важливо, а якщо це 30 сакур і воно буде до Дня Незалежності України 30 років, ну, я думаю, все здорово. В лікарні. Дай Боже, щоб воно все прийнялось. Пластикова епідемія. Фотовиставка під такою назвою працює в Олександрійському музейному центрі. Її мета – привернути увагу суспільства до проблем надмірного споживання виробів із пластмаси. Пластикові пляшки, посуд, пакети та інші вироби із пластику – все це належить до лідерів згубних для екології речей. Чи вдалося фотомитцям з Олександрії та Знам'янки привернути увагу містян до проблеми – дивіться у наступному репортажі. Планета Земля в образі молодої дівчини, яка благає про допомогу. Її крик безголосий, але настільки красномовний, що приковує погляд відвідувачів. Задача авторів – не просто зробити фото, а висвітлити проблему. Мені хотілося показати крик нашої планети, тому що я з дитинства захоплююся природою. І дуже болісно наблюдати над тим, що ми ж люди її і душимо. Тому я говорю чоловікові, що хочу модель, яка буде іменно дівчину, щоб вона передала емоцію, ту, яку потрібно мені. Бо якщо б це був би предмет, він би не передав би той би емоції. Всього у музейному центрі представлено близько 20 робіт від 9 фотографів. Школярі підтримали фотохудожників своїми малюнками, студенти – тематичною лекцією. А олександрійки власним прикладом закликали відмовитись від поліетиленових пакетиків. Овочі не запрівають. Знаєте, буває, залишиш в поліетиленовому пакеті, і воно зіпсується, там цибуля чи морква, а в цих пакетах цього не буде. І вони ще дуже зручно перуться. Тобто це маленький крок, який ви можете зробити на зустріч до нашого здоров'я, нашого навколишнього середовища. Виставка «Пластикова епідемія» – це частина проєкту «Від екології душі до екології міста», що стартував в Олександрії. В його рамках планується запровадження різних заходів, тож одразу презентують і відео-челендж. Ідея – знайти альтернативу виробам з пластику. Ми б хотіли б досягнути такої мети, як розвиток саме екологічної формування, екологічної культури. Це підтримка і розвиток екологічного волонтерства. Це створення на базі музейного центру екологічного активу молодіжної спільноти міста для того, щоб ми змогли покращити саме екологічний стан міста. Звичайно, ми мислимо глобально, але ми повинні діяти локально. Переглянути виставку можуть усі бажаючі в робочий час музею. Працюватиме вона до 4 травня включно. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN.
Малювати писанки у стилі петерківського розпису вчилися діти дорослі у Кропивницькому. Організували майстер-клас у відділі музею мистецтв картинній галереї Осовського. Побувала там і наша Марія Тарасенко. Створити свій шедевр, неповторний, щоб такого ні в кого не було, тільки вас, індивідуальний. Здавна петриківським розписом прикрашали посуд, одяг та інтер'єр. А до свята Великодня цим орнаментом розмальовують писанки. Воно близьке саме мені. Я люблю дуже декоративне мистецтво. Хочу, щоб воно було модним, сучасним, популярним, цікавим. Не тільки для дорослих, для середнього віку, а ще й для молоді. Зробити це так, щоб це було цікаво. На заняття прийшла зі своїми вихованцями і педагог-організатор Юлія Рещикова. Каже, таким чином діти розвиваються творчо і отримують заряд позитиву. Писанку розфарбовую перший раз. Це досить цікаво, досить креативно і досить чудово, що є такі майстер-класи. І взагалі це досить пізнавально. Дивлячись на наших дітей, на те, як вони розвивають свою творчість, нас, дорослих, це робить щасливішими. Старанно розмальовує писанку вперше і 8-річна Ліза Курінна. Основним кольором обрала ніжно-рожевий. На яйці вирішила намалювати червоні, блакитні й білі квіти. Візьми, як тобі ручку, так тобі, мабуть, буде зручніше. Оце прибери і пробуй. Так, одну. Всього у майстер-класі участь взяли 6 учнів. Він тривав більше як годину. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. До Великодня ще є час і у вас, щоб навчитися розписувати писанки і доповнити особливою прикрасою святковий стіл. А якою буде погода завтра, вам розкаже Марія Тарасенко. Я ж прощаюсь. Всього найкращого. Не у мене дощ і вихідні, а от чи дасть він хоч маленьку можливість прогулятися по калюжам так, щоб на голову не лило, зараз розкажу. 17 квітня синоптики прогнозують хмарну погоду, вночі місцями невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. По області вдень очікуємо 8-13 градусів вище нуля, вночі 2-7 градусів тепла. У Кропивницькому вдень повітря прогріється до плюс 12 градусів, вночі температура опуститься до 2 градусів тепла. Вдалих вихідних!